Сусіди трагедії, що сталася у 99-му будинку на вулиці Вітряній, налякані, проте не здивовані. Кажуть, між 39-річним Володимиром та його 84-річним батьком неодноразово виникали непорозуміння. Того вечора чоловік наче прийшов забрати речі, однак у якийсь момент розмова між родичами не склалася. Свої причини є. Конфлікти давніх були. А вони вдвох з батьком живуть? Так. Були вдвох. І то він останній місяць, або скільки там він не був вдома, тут не жив, а потім прийшов оцей. Ну, він говорить, що чи з роботи прийшов. Сусіда, який на очах у старенького батька вирішив коротити собі віку, на вулиці характеризують як спокійного та неконфліктного. Розповідають, працює в одному з міських ресторанів, жив у батьківському домі, неодружений. Однак деякі дивацтва в його поведінці іноді помічали. Нормально було. Ну, бували моментами таке щось. Ну, я ж то в психіку, як би то казали, що. Ми спробували дізнатися, як все було у самих учасників інциденту, проте зустріли лише чотирилапих сторожів. Господар будинку двері так і не відчинив. Попередньо відомо, 39-річний син взяв до рук ножа та намагався вкоротити собі віку. Переляканий батько викликав поліцію та швидку. Медики доправили молодика до 16-ї лікарні Дніпра, де його терміново прооперували та встигли зберегти життя. Поранення діафрагми, внутрішня черевна кровотеча. Під час операції кровотечу було зупинено. Хворий повністю відновлена крововтрата. Наразі стан його середньої важкості. На місці подій працювала і оперативно-слідча група. Що ж стало причиною спроби самогубства, це ще доведеться з'ясовувати, кажуть у міському управлінні поліції. Наразі правоохоронці відпрацьовують всі версії та буде надана відповідна правова кваліфікація. Триває перевірка. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».